Сьогодні професія IT-юриста – одна з найпривабливіших та найзатребуваніших в усьому світі. Власники IT-компаній шукають кваліфікованих спеціалістів. Адже будь-яка компанія – це в першу чергу юридична особа, у якої виникають як і загальні питання у сфері трудового чи господарського права, так і безпосередньо пов'язані зі специфікою її діяльності. Програміст, який, наприклад, працює, він не замислюється не тими юридичними тонкощами, так? Він хоче, щоб продукт був за ним закріплений, так? Якщо він розробляє або в якійсь компанії працює. Тут, відповідно, роль юриста саме полягає в тому, щоб належним чином захистити права інтелектуальної власності фактично на цей продукт. Окрім високої зарплати, IT-юристи також мають доступ до кращих світових практик, адже IT-компанії частіше працюють з іноземними клієнтами. Юрист повинен розуміти особливості проведення валютного контролю, операцій з іноземною валютою і знати усі нюанси зовнішньоекономічних договорів та іноземних інвестицій. В ІТ, в чому є ще переваги, це те, що дуже багато закордонних міжнародних практик, вони привносяться сюди саме в ІТ-сферу. Тобто компанії починають працювати по стандартах, ІТ-компанії працюють по стандартах американських, європейських. Ну, відповідно, юристи, вони мають приклад, наприклад, там NDA, non-competition, там договір про неконкуренцію. Такого в Україні там мало, а в ІТ-сфера це там передова галузь, яка запозичає ці юридичні конструкції, ну, відповідно, вони поширюються по країні. Звичайно, за ІТ-технологіями у своїй роботі зіштовхуються усі юристи. Тож, незважаючи, яку спеціалізацію обрали студенти, базові знання IT у них повинні бути. Я думаю, IT-спеціальність – це є зараз дуже важливо, так як зараз розвивається світ, і ми не можемо просто стояти на місці, нам потрібно розвиватися, нам потрібно прагнути знайти щось нове для себе. Думаю, IT-спеціальність – це буде якнайкраще, тому що ми можемо створювати щось нове. Роботодавці переконують, професія IT-юриста та в Україні сьогодні має великі перспективи. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».